Притулок дилетанта. Я тут надибав у Фейсбуці на цікаву статтю. Виявляється, що всі вірші Тараса Шевченка про кацапів – фейк і не більше. Непогана, навіть зовсім непогана підробка під кобзаря. Ну як там? Кацапа звідусіль жени. Хай здохне в ямі при дорозі. Ти подаєш йому води, а він вже сере на порозі. Хто і навіщо написав цей викривальний вірш? Де дійсно Шевченко, а де не Шевченко? Тема для мого якось наступного випуску подкаста. Бо я вже загорівся. А поки давайте розберемося з тим, що нам відомо про тих самих кацапів, москалів, хохлів. І розбиратися будемо з відомим українським істориком, доктором наук, професором і, ну, всьому у свій час, Сергієм Анатолійовичем Леп'явком. І перше моє запитання, звідкіля взагалі ростуть ноги, як з'явились ці назви у історичному контексті? О, завернув. Готувався. Очевидно, зараз в епоху панування інтернету і Вікіпедії кожен, хто хоче знати походження цієї назви, дуже легко може прочитати. Я можу повторити те, що відомо, і додати те, що я думаю від себе. Ну, будь ласка. Вважається, що слово «хохол» з'являється в 17 сторіччі, коли москалі, як ми їх називали, стали тісно спілкувати з українцями в силу політичних умов і звернули увагу на те, що значна частина козаків носять на голові як зачіску оселедець. І відповідно, як на мене, ця назва «хохол» початково, можливо, і не мала якогось негативного забарвлення, а просто відзначала ту зовнішню особливість українців. І взагалі, забігаючи наперед, скажу, що якщо ця назва, вона дійсно сприймається українцями негативно, але десь це від комплексу меншовартості, тому що можна повернути зовсім інакше. Оселедець – це символ благородства, символ воїна. І те, що в такому варіанті українців називають, нічого поганого, страшного в цьому немає. А з іншого боку, коли говорити про назву «кацап» і «москаль», тут зовсім інша історія. І назва москаль пов'язана із політичною історією, а назва кацап, очевидно, так само і зовнішністю, і одночасно із такою смисловою особливістю, яка вже явно носить негативне навантаження. Тобто москалями називали жителів московської держави, а ми всі знаємо, що Російська імперія з'явилася у 1721 році, перед тим це була Московська держава. Спочатку Велике князівство Московське, потім Московське царство. Таким чином назва «московит» і варіант «москаль» – це була абсолютно природня назва мешканців тієї держави. Так називали в Польщі, Литві, Україні, тобто в колишні Речі Посполиті, це було природньо називати сусідів за назвою держави, з якої вони походять. Тим більше не треба забувати, що московити вони і в той час були представниками різних національностей. Так, наприклад, те саме московське військо 15-16 століття, в 17-му менше, 18-му ще менше, але значний відсоток в ньому складали представники степових народів. Ми називаємо це узагальнюючою назвою татари, але це татари, калмики і хто там іще міг бути. І тому вони були все одно московити, а там уже уточнювали чи ні, до якого етносу вони належать. Відповідно, Московія, московити початково теж не носила негативного значення, але негативне значення цього слова посилювалося із тією мірою знайомства з московитами, з їхніми звичками, насамперед побутовими, з брудом, який ототожнювався з московитами, з грубістю, некультурністю. І звідси вже випливає, так би мовити, наростання негативного значення цього слова. А кацап? Що стосується слова кацап, то знову таки хрестоматійним є розуміння, що кацап походить, очевидно, накладка тут є. З одного боку це від бороди. І я думаю, що для українців це мало
значення таке, ну, яке дуже просто пояснити, що носили довгі бороди, як у цапа. А у цапа, як у козла, і от цап-козел, козел з негативним значенням цього слова, то, відповідно, таким чином українці могли перенести це слово цап-козел на московита з бородою. Інше ж те значення, що кацап в тюркських мовах і перейшло в ряд інших мов, означає різник, живодер. Та що ви говорите? Очевидно, вийшло так, що ця накладка стала дуже символічною у сенсах цих слів. І наскільки вона, скажімо, в цьому значенні проникла в Україні, що кацап саме живодер, мені важко сказати, але я думаю, що тут якраз одне і друге разом. І та борода козла, і відповідно те, що кацап – це грубий живодер, наклалось одне на друге, оце от негативне сприйняття. Угу. Дійсно, в 18 сторіччі ці всі терміни вже побутували, і коли, особливо на межі 18-19, вже масово з'явилася література, якісь твори, в яких ми можемо фіксувати все-таки побутові назви, уже очевидно, що і з одного боку хохола, з іншого і кацап, і москаль постійно вже вживалися і в Україні щодо росіян, і навпаки, у росіян щодо українців. Угу. Ясно, ясно. Так, цікаво. Тим більш я й думки не мав, що кацап до того ж різник, а не просто козел. Цікаво. А от у Котляревського москаль-чарівник нібито чимось таким добрим, позитивним тхне. Тут треба, очевидно, продовжити про походження слова москаль, тому що жителі Московії – це москалі, але потім із появою в Україні московських військ, москалями називали всі, хто належав до цього війська, і москаль десь до певної міри став символом російського військового. А от цей російсько-московський військовий, він уже з певного часу, знову-таки, він був не обов'язково етнічним москалем-росіянином, але потім уже, коли, наприклад, з кінця 18-го століття все більше українців служить російському війську після ліквідації Гетьманщини. Причому треба не забувати, що багато українців зайняли в російській армії досить високі позиції, було багато генералів, фельдмаршали із козацької старшини, значною мірою сформувалася частина офіцерського корпусу російського. І відповідно українці, які служили в російській армії, їх теж населення місцеве, зустрічаючи людей в російських військових мундирах, називали москалями. І от коли ми говоримо про москалів, які вже як відставні військові поселялися в селах України, то тут іще питання, вони були росіянами чи ні, чи це українці, які пропущені через російську армію, повернулися. І тому це значення москаля було різне, ну і в тому числі не обов'язково повністю негативним. Кацап – це, очевидно, повністю негативний термін. Щодо москаля – то і те походження від назви держави, і від назви війська, воно початково не передбачало зовсім такого негативного сенсу. А от яке ваше ставлення до того, що декілька років тому на офіційному рівні з'явилася пропозиція притягати до кримінальної відповідальності за вживання отих москалів, хохлів, як неповажних, неетичних слів, які кривдять різні національності? Ну, ось на вашу думку, була для цього якась основа? Ну, основа була, справа в тому, що, звичайно, бажано позбутися ксенофобії, я не кажу про період війни, де, так би мовити, негативні слова щодо противника і ворога відвертого, це зовсім інша історія, але, в принципі, варто позбуватися ксенофобії, просто тут питання міри і питання термінів. Можна навести приклад, що слово «жид» в українській мові сучасній вважається словом, яке несе негативну конотацію, але в тій же самій Польщі жид – це єдина назва, власне кажучи,
представників юдейського народу і цього віросповідання. І в Україні було так само, але потім воно, це слово «жид» було витіснено терміном «євреї», тому що «жид» набрало негативного значення. І потихеньку із літературної мови, з офіційного побутування зникло, хоча в неофіційному залишилося. І от на цьому прикладі можна все-таки зрозуміти, що ці слова мають історичне значення і може бути еволюція від звичайного власного значення слова до негативного або навпаки до позитивного. До позитивного. Це рідше буває, що до позитивного, але в принципі може бути еволюція цього значення. І тому, коли відповідати на питання, чи варто ці слова заборонити, то на сьогоднішній день мені здається, що це питання принаймні на якийсь час знято, тому що я не готовий сказати, що треба заборонити слово москаль і кацап. А от що стосується слова хохол, то знову як до цього ставитися. Дійсно, початково я в цьому слові якогось негативу не бачив. Що стосується подальшого, то очевидно, для нас важливіше, хто говорить це слово. І очевидно, українці зараз щодо себе так не вживають. А якщо ти на фронті з іншого боку фронту, на лінії розмежування, вживає противник, то він заслуговує не законодавчого вирішення питання, а гранати на його голову. Ого. Ну, я знаю, що ви вже успіли взяти участь у цій війні. А як на фронті взивають чи називають росіян? Ну, власне, ці терміни вживаються, але зараз, знаєте, більш поширені інші слова. Орки, бачите, все-таки мова міняється, відбувається еволюція і більш сучасна орки, а тоді теж вона слово пі, а закінчується на ри, то оці слова на війні серед бійців, серед наших захисників вже є основними. А москаль, кацап – це вже допоміжні, більше як історичні. Хоча вони ніде не ділися. Та куди ж їм дітися, тим більше в такому яскравому словосполученню? То був москаль чарівник, а тепер москаль піри. Якщо говорити, я ще тоді добавлю декілька слів про термін москаль, то він побутував в Україні і в значенні, скажімо так, коли говориться про москалів як некультурний, невихований народ, за яким іде бруд, безкультур'я, і в тому числі, скажімо, нецензурна лексика, то от на Чернігівщині, скажімо, не так давно, десь в межах останніх там 10 років, одна жіночка відзначала, вірніше, спільнота відзначала її історичний ювілей, і ця жінка розказувала, який у неї був гарний чоловік, який вже давно помер. А жінка сільська і розказувала набір чеснот, який. Він її не бив, він був працьовитий, хазяйновитий, любив дітей. А єдиний гріх у нього був, що він іноді пив і іноді гнув москаля. І от я коли подивився це інтерв'ю, я питаю у філологів, а ви знаєте такий вираз? І знали не всі, але одна філологиня каже, так, гнути москаля – це матюкатися. Гнути москаля. Тобто от навіть у цьому закладений негативний смисл, який прямо вказує на походження цієї самої нецензурної лексики, тому що вона тут, на Сіверщині, в північній частині Чернігівської області, здається наближеною і до тих російських етнографічних спільнот на кордоні білоруських, все одно матюкання ототожнювалося із москалями. Ну, у нас на Слобожанщині частіше почуєш лається, як москаль. Сергій Анатолійович Леп'явко, відомий український історик, доктор історичних наук, професор кафедри історії України Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, заслужений діяч науки і техніки України. Очолює громадську організацію «Сіверський інститут регіональних досліджень». Є автором понад 200 наукових праць з історії українського козацтва, військової історії, урбаністики, регіональної історії.
автор монографії «Козацькі війни кінця 16 століття в Україні», яка стала однією з перших праць, присвячених історії українського козацтва, виданих у пострадянські часи. Проходив наукові стажування в університетах та наукових інститутах Польщі, Канади, у Гарвардському університеті та університеті Колорадо у США. На початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сергій Анатолійович перебував у Львові. І коли багато хто тікав на Захід, він поїхав на малу батьківщину до Чернігова та долучився до Збройних сил України, аби захищати рідне місто та країну. Не дивно, що в армії отримав позивний «професор». Крім самого захисника, в українському війську воюють два його сини, які носять, звісно, знакові для українського історика імена – Ярослав і Богдан. Перший із них воює ще з 2014 року. Не любить, що природно молодим, коли на нього падає тінь відомого батькового імені. Давайте все ж перейдемо до Слобожанщини, оскільки Харків – це її столиця, і з цього приводу у мене запитання. Раніше до історичної території з такою назвою входили не тільки сучасні українські області, але й області російські – Курська, Білгородська. І от існує думка, принаймні я чув про таку, що живуть на Слобожанщині напівхохли, напівмоскалі, і взагалі тут народилась якась напівгібридна нація. Ось слово таке, я вигадав чергове. Процес створення етнічних спільнот, він досить довгий, складний, і на порубіжжі можуть виникати дійсно нові, спочатку як субкультури, субспільноти, які потім розростаються, а потім дійсно можуть перетворюватися на окремий народ. Власне кажучи, російський народ, він і виріс на такому порубіжжі, як синтез славянства і угрофінських етнічних елементів. І так вийшло, що слов'янська мова, але угрофінська основа, угрофінська культура, косовородки, кокошники і так далі, тому подібне, навіть казки у росіян, вони мають угрофінське походження, що вже доведено. Доведено. Але у ось такому випадку Слобожанщини, як у випадку Кубані, як у випадку, до речі кажучи, може потім наведу приклади з європейської світової історії, це не зовсім так, тому що тут до фактору оцих от переміщень різних етнічних груп дуже додається політичний елемент. Тобто Слобожанщина заселялась як? З одного боку йшла колонізація з півночі, причому ця колонізація була спрямована державою, Москва створювала Білгородську, Ізюмську засічні черти і переселяла туди людей, які могли обороняти ці лінії від дикого поля. А з іншого боку, звідси з Придніпров'я, з кінця 16 століття йшла українська народна колонізація, а українська народна колонізація – це Землеробська, відповідно, люди шукали вільної землі, де можуть собі займанщиною опановувати якісь території і жити без пана, без нікого, власне, не мені говорити вам на Слобідській Україні, звідки назва походить, що від слова «слободи». І от наклалися оці дві хвилі колонізації, українська і московсько-російська. І дуже цікаво простежити, що насправді, при тому, що 17 століття десь існували поряд ці московити росіяни і українці, але дуже довго вони один одного не могли асимілювати. А коли вони змогли, це слово непристойне? До появи всередині 19 століття освіти, так, власне кажучи, як русифікація українців не відбувалася довгий час поза містами і тією тогочасною українською елітою. Але за відсутності шкіл, за відсутності армії єдиної, за відсутності масових засобів комунікації, оці місцеві спільноти жили самі по собі.
І от у мене є товариш, який родом з Білгородської області, і він розповідав, його дитячі пам'ять 70-х, 80-х років, всього-навсього, це не повні півсотні років тому. Він говорив, що на нашій вулиці жили українці, на сусідній вулиці жили росіяни, і тільки-тільки в останньому поколінні почали змішуватись між собою. Причому українці не любили одружуватися з росіянами, старалися робити це в своєму середовищі. І навпаки, з боку росіян був інтерес до укладання оцих, як називали в радянські часи, міжнаціональних шлюбів. Взагалі, те, що я пам'ятаю, те, з часів Радянського Союзу, а все-таки 30 років свого життя я прожив в Радянському Союзі, по всіх розповідях від одного краю Радянського Союзу до іншого, що для росіян на той час вступити в шлюбні стосунки із українцем чи українкою, це було щось на зразок того, що 10-20 років тому в Україні було вийти заміж за іноземця. Це білет в інший світ, якийсь вищий світ і щасливий білет. І це було всюди повселюдно. Солдат український служив на Далекому Сході, місцева сибірська дівчина за нього заміж виходила, була щаслива цим. І так далі, тому подібне, прикладів можна наводити дуже-дуже багато. Ці шлюби міжнаціональні радянською владою явно і відверто заохочувалися, це вже вважалась радянська сім'я. І для того, щоб заохотити українців, то, в принципі, існувала ціла система преференцій. Одруження на росіянці давало можливість, наприклад, зробити партійну кар'єру. А до чого це я кажу? Що якщо до 1970-х років в Росії, Білгородській області, де вже не було українських шкіл, де вже давно йшла русифікація, все одно зберігалася, при тому, що люди вже дійсно молоді покоління, не маючи школи, переходили на російську мову, але упередженість до росіян ще зберігалася, то видно, що оцей от процес змішання відбувався дуже і дуже довго. І відбувався, якби не втручання держави зверху, то можна було б говорити про якийсь синтез. Але ми маємо, наприклад, і знову-таки не так Слобожанщини, як Кубані, до 1930-х років панування українського етносу, з 1930-х після Голодомору розказачення, всі записані росіянами. На сьогоднішній день треба сказати, що українська наука і погано знає, що твориться на Кубані, на сьогоднішній день з етнічною свідомістю. Але тим не менше ми маємо викиди російських офіцерів, солдат, які воюють проти України. Тобто українці Кубані, очевидно, вже значною мірою русифіковані, не мають української ідентичності і вже ототожнюють себе з Росією. Тому от чи можна говорити, що на тій російській частині Слобожанщини це такий виник окремий етнос? Я б відповів, що ні. Тому що при домінуванні російської держави, яка проводить активну русифікаторську політику, це не субетнес, а це просто крок до повної русифікації. Власне кажучи, відома приказка свого часу була: папа турок, мама грек, сам я русський чоловік, і що потріть росіянина, знайдете там татарина. За цими двома приказками можна сказати, що ми бачимо, що мова йде про примусовий процес русифікації, причому не обов'язково це людина стоїть кожний день там під загрозою штика, але це і засоби заохочення, і засоби примусу, які використовуються одночасно. Ви хотіли щось про західні країни розповісти? Ага. І також така от подвійна ідентичність, яка є перехідною, вона дійсно характерна для багатьох країн і народів і різних часів. Наприклад, в Польщі 16-17, особливо 17 століття, частина української шляхти, вона мала зафіксовану подвійну ідентичність, тобто за національністю русин-українець, а політичний поляк. Ці самі шотландці, вони поступово втратили мову, але вони не втратили з одного боку шотландську ідентичність, а з іншого боку вони ототожнювали себе з Британською імперією і будували Британську імперію. Тому що шотландці вважають співбудівничими Британської імперії на рівні з тими самими англійцями. І тому цей процес, він в усьому світі відбувався.
відбувався по-різному в залежності від цілого комплексу обставин. А ви взагалі Харків відвідували? Так, в Харкові я бував декілька разів, і в університет заходив, і в місті, ну так, щоб довше, і так, щоб заглибитись у, скажімо, розуміння харківської спільноти, то, можливо, найбільше мені дали цьому відношення для розуміння Харкова – це твори Жадана. Жадана. Де Харків постає як, взагалі як окрема планета, і окрема планета із усіма негативами і позитивами. І от коли кожне місто у нас, кожний регіон усвідомить себе такою планетою, але не в сенсі тому російському сепаратизму, а в сенсі, що шануємося, бо ми того варті. І нам вирішувати, будуть у нас москалі чи ні. То це процес, якби, ну, на жаль, пришвидшила війна його, краще б це було без війни. Але, тим не менше, я вірю, що ця еволюція відбувається українська. Бо, знову-таки, у цих процесах самоідентифікації важливо пройти той первісний етап, поділ на свій чужий. От чим страшна та російська ерзац-культура, раніше була культура, зараз вже це ерзац-культура, що вона весь час намагалася спочатку розмивати ідентичність, а потім підтримувати оцю розмиту ідентичність, щоб не було відчуття, що росіяни – це чужі. А усвідомлення себе як людини, як спільноти, як нації, якраз первинно починається з розуміння, де свій, а де чужий. І коли ми вже розуміємо, що свій – це українець, а чужий – це росіянин, то фактично це є поза мовою, це є найважливіший етап якраз самоідентифікації нації і окремих людей. Я вам дуже вдячний за таке закінчення цієї бесіди. До побачення. Сподіваюсь на нові зустрічі у притулку дилетанта. До побачення. Бажаю всього найкращого. Подражання їхньому Маяковському. Та будь я кацапом на схилі років, ще й прізвище мав Москаленко, її, Солов'їну, я б вивчив, зумів, бо нею балакав Шевченко. Принаймні своє. Балакав Шевченко. Ні. Говорив Шевченко. Розмовляв Шевченко, не влазе. О, гутарив Шевченко. Ой. Тьфу. Притулок дилетанта.